Гороскоп на суботу. Чи подарують зірки Вау! Минулих сезонів, які народилися під різними знаками зодіака, свою прихильність? Якщо не досолили, не допечили, все. Нашим кулінарним астрологам. Хто у вас? Водолей. Анжела Водолій. Яна Рак. Юля Бурцева народилась під знаком. Ага. Це просто грімуча взривна смесь. На Мастер-шеф. Догодити знаку зодіака. У 22-й на СТБ.